Доброго дня, ми з Теребовлі, і ми продовжуємо грати у Crusader Kings 3 за Теребовлю, як не дивно. В минулій серії це була така вступна серія. Розуміючи по коментарях, що багато людей не розуміють, що це за гра, або хочуть в ній розібратися, я буду намагатися вам більш детально розповідати, що, як і чому я роблю, тому що я, звісно, не знаю всього, бо є люди, які награли вже в цю гру, напевно, не знаю, тисячі годин, в мене тільки біля 200, але я грав у всі частини цієї серії, в першу дуже багато награв, трішки в другу і зараз граю в третю, тому я більш-менш орієнтуюсь, що тут, до чого і як. Тому я буду намагатися більш детально розповідати про те, що я роблю. Минулого відео ми розпочали, ми почали будувати торгівельну заставу, щоб збільшити наш бюджет. Нашого персонажа ми вкачали в управління, що дає нам бонуси до грошей, бо без грошей тут взагалі нічого не можна зробити. І я рекомендую, якщо ви берете персонажа, вкачуйте його в багатство. Це, ну, не в багатство, в ось це от, в управління. На початку гри це дуже допомагає розвитку твоєї невеликої держави. Так, в цій серії ми будемо атакувати ворога. Серія буде, напевно, називатися Теребовля. Перша кров. Епічно звучить. Так, давайте подивимось. В принципі, війська готові. І бажано було розпочати війну до того, як в них з'являться союзники. Бо союзники – це дуже сильна зараза, яка не дає перемогти легко у війні. А у них 800, у нас 900. В принципі, у нас кількість однакова. Однак, є ймовірність, що за рахунок того, що в нас більше елітних військ і в нас більше воїтелів, ми переможемо. Нам вистачить перемоги лише в одній битві. Якщо ми в ній перемагаємо, все, війна наша. Так, ми так і робимо. Беремо ми, давайте, одразу ж оголошуємо йому війну. А ви тим часом, поки ми оголошуємо війну, поставте лайк, вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписалися. Перейдіть, подивіться, які там є посилання в описі під відео, там є багато різних, може щось сподобається, кудись перейдете. Також не забувайте поширювати україномовний контент та підписуватись на україномовних авторів. А, і коментарі. А, знаєте, що можна в коментарях написати? От, ідея є. Тут в персонажів є три характеристики. От, напишіть, які три характеристики мали б ви? От візьмемо, до прикладу, наша дружина має чесність, має співчуття і має трошки обжорство. Ну, любить поїсти. А наш персонаж має, на жаль, тільки одну стриманість. Ну, тут є багато різних штук, багато різних характеристик. От напишіть, охарактеризуйте себе трьома характеристиками. Буде цікаво почитати. За це все ми дякуємо Кейт. Вона підкинула таку прекрасну ідею. Так, беремо з цього чувака оголошувати війну. Тут війна оголошується за релігію, тому що ми є єдиновірцями, а не за престиж, як там написали в коментарях. Релігію. За престиж ми будемо оголошувати війну, коли ми будемо у феодалізмі, будемо мати претензію, і тоді потрібно престиж витратити, щоб оголосити війну їм. Так, ми будемо за Заславель, звісно, тому що це близька територія до нас. Можна захопити дальню, але тоді можуть виникнути проблеми з логістикою, з обороною і з багато чим іншим. Сили у нас рівні, навіть у нас трішки більше сил. Грошей в нього трішки більше, але це байдуже. Оголошуємо війну. Починаємо зібрати всіх сюди. Відразу ж перевіряємо, хто в нас командує військами. Військами в нас командує Інгвар. Дуже хороший командуючий. Військове діло в нього 18. Блискучий стратег, це дуже добре. Тому що він буде добре командувати. І плюс в нього логістика. Ну, правда, він трошки шепелявий, так що промови перед битвою – це не його. Але так, тут є переправи, тобто через річку ти не можеш де завгодно перейти, ти можеш перейти лише в тих провінціях, де є переправи. Добре, беремо ось так, війська зібрані. В ідеалі нам би спочатку їх розбити, тому що коли ми візьмемо в облогу місто, ми будемо нести певні втрати. Але за те, якщо ми візьмемо, ми отримаємо переможні очки. Зараз ми подивимося, які ми будемо мати дебафи тут.
Я просто не пам'ятаю, як тут ведуться битви. А, ось. Значить, ось сюди нам треба перейти. Тут максимум припасів, приріст, перевага захисників плюс 5. Якщо ми будемо захищатися тут, перевага захисниками будуть вони. Тому це треба враховувати. Так, па-па-па-пам. 100 людей втратимо, ні. Туди не йдемо, туди не вигідно нам йти. Ага, сюди теж, значить йдемо сюди, нехай вони нас атакують. Так, захист на пагорбах, ось бачите, у них перевага, але в нас більш багаточисельна армія професіоналів. Так, легко розбиваємо їх. Отримає, так, Інгвар поранений, на жаль, сильно. Око втратив, бідолаха, доблесть в нього втрачена була. Так, є. Тепер винищення йде їхніх військ. Наших залишилось більше, це дуже важливо. Дивимося деталі. Ми вбили їм 287, втратили 132. Це дуже добре. Плюс. Мене цікавить воїтелі. Ага, в них два воїтеля і всі вони ціль. А, в них цей чувак просто дуже хорошу доблесть має, бачите? І ось ця доблесть якраз у цих от в битві. Бачите, він вбив 44 наших чуваків. Оці от воїтелі треба чим кращих мати, тоді вони дуже добре допомагають в битвах. Дуже-дуже добре допомагають в битвах. Навіть більше, ніж командуючі допомагають в битвах інколи. Так, облога триває, ми несемо певні втрати. Без змін, прогрес облоги плюс 5. Так, а, в них, бачите, одразу йде найм. Вони по нас вдарять в будь-якому випадку, але у нас... А військ більше, у нас більше професіональних солдатів і більше професіональної армії. Це дуже добре. Давайте ще раз атакуйте. Я просто надіюсь, що ми вб'ємо їхнього лідера. Так, друга битва знову на нашу користь йде. Знову перемагаємо, це дуже важливо. Якість наших військ, тут показується, хороші війська. Так, битва 93-200, ми знищили їм ще більше солдатів і втратили менше, це добре. По воїтелях нічого не змінилося, на жаль, не вдалося. Бачите, він знову нам 40 чуваків завалив. Він вбив фактично половину усіх, кого ми втратили. Вояка такий, дай Боже. Нам потрібно захопити це швидше, щоб вони ще один коло не зробили, тоді ми зможемо просто відновити частину військ. В нас немає резервів, на жаль. 500, вони дійдуть, ну, буде максимум 600. 6 сотень, тому добре. І ми вже не будемо в обороні, я надіюся. Я надіюся, ми зможемо зайняти це. До того, як вони прийдуть. 34. Ну, по ідеї, ми мали б захопити до того, як вони прийдуть. Ні, не захопимо. Ще одна битва буде, ми знову їх громимо. Втретє перемога наша. Ми бачите, ми вже 49%. Наш воїтель Яків отримує поранення. До речі, серйозне поранення. Ні, не серйозне, нормальне. Гарно. Все, облога успішна, 83%. Ми можемо відправитися навздогін їхнім військам і розбити уже їх тут повністю. Давайте ми їх зараз там розіб'ємо, і якщо ми візьмемо їхню столицю, є шанс, що ми захопимо в полон хороших, знатних людей, за яких отримаємо добрий викуп. І вони втекти не зуміють. Втекти? Ага, зуміли втекти, зарази. Ага, по колу йдуть. В теорії ми можемо уже пробувати заключати з ними мирний договір. Я думаю, вони погодяться. Нав'язати вимоги? Ні, не погодяться. Ха, дивно. Виграні битви, у нас максимум можливих очок. Так, є, ми знову прокачали нашого лідера. А, бачите, в нас перевага є, тому що ми захищаємо, у нас краща підготовка. Одні плюси. Цю армію ми зараз розіб'ємо, але спочатку ми прокачаємо. Списки рекрутів, швидкість поповнення
Ідеально. Плюс 100% швидкість поповнення ополчення. Давайте зараз ми цих розіб'ємо і відправимось одразу туди, щоб повністю їх добити в битві фінальній біля їхньої ж столиці. Гарно зроблена тут анімація битви. Все, ми їх розбиваємо. Повністю тут вщент розгром. Втричі більше вони втратили. І, на жаль, знову ж таки, а це взагалі нікого не завалив, а це тільки 30-х. 90% вони готові до капітуляції, але не повністю ще. Вже не готові вони здатися. Чомусь, не знаю чому. Ну, зараз ми їх, по ідеї, повинні наздогнати і винищити там. Я, принаймні, на це сподіваюся дуже. Так що, чому і як? Коли тато і мама дуже люблять один одного, ні хвилинки спокою. Мій син і наслідник Володимир – повний питань. Я намагаюся потакати його цікавості, але інколи він втомлює навіть мене. Ну, цікавість – це дуже хороша штука, так. Це дає йому, вченість, дипломатія і сила вивчити мову. Клас. Тут просто ще є така фішка, що треба вчити мову тепер. При дворі є певна мова. Тобто в нас є українська мова при дворі. І якщо будуть сюди приходити нові люди, чому нема битви? Як вони швидше, ніж ми ходимо? Ага, все. Тут ми їх зараз спіймаємо. Оборона переправи через річку в них. Ну, в нас будуть трішки втрати. Так, наш воїтель... Він вже трьох наших воїтелів поранив, падло. Але там не сильні. Та вони в будь-якому випадку йде він сюди, та скотина. В нас проблеми з припасами. Нас тільки на 2 місяці. Нам потрібно повертатися додому. Так, 97, ну давай. Вже немає чого. Якщо загальний результат буде позитивним. Він хоче повну поразку зазнати. Так, повертаємося, бо в нас... А чому мені писало, що немає ресурсів? В принципі, в нас же ж нормально з ресурсами все. Давайте, в них 288 солдатів. Та добийте вже ви їх до кінця, та й усе. Так, порада культура, всі персонажі графства пронадати, бла-бла-бла. Пропустити. І я не можу взяти в облогу їхню столицю, поки я не винищу їхню армію. Опа-па, буде ще один у нас наслідник. Є. Нарешті. Я просто хочу взяти ще столицю їхню, щоб ми отримали в полонених. Нарешті ми повністю винесли їх. Все, беремо столицю, 250, це нічого, так, торгові ряди готові. Гроші ми не втрачаємо, тому нам по барабану. Шкода, тут не можна брати гроші. Золото не можна брати з переможених. Все, що ми отримаємо, це Заславль. Провінцію. Так, нам потрібно ще ось цих от порозпреділяти. Тут, до речі, збільшили. Тут було по 3 тільки оці от діяльності, а тепер є більше. Так, він займається, організовує армію. Це хай буде. Цей збирає податки, дуже добре. То нам не цікавить, в принципі, вони займаються тим, чим треба. Так, перемога. Ми не зазнали ні одної поразки. Наша армія просто молодці. Прекрасні, чудові воїни. І ще, в нього немає артефактів, які би ми могли вкрасти, я підозрюю. Бо якби були, і ми захопили його столицю, ми б могли з неї вкрасти якісь артефакти. Але, на жаль, нам це поки що не світить. 132, нехай йде. В нас все одно 100%. І він ніяк не зможе захопити Заславль. Як це так?
Автоматично. А, тут я забув, що тут автоматичне прийняття. Ну, нехай. За Славель ми захопили. Мінуси. Зараз тут будуть всякі дебафи за захоплення територій, грабунок. О, тут треба розмістити ось цього чувака. Ось цього. Посилити контроль над графством. Давай, вперед. Посилити контроль над графством. Ось тут є така штука. Де вона є? Контроль, контроль. Ось контроль. Тут 0 у нас. Тут у нас 95. Тут 0. Чим менший контроль, тим менше ми отримаємо податків, тобто 100, мінус 100%, і тим менше ми отримуємо рекордів, тобто мінус 50 зараз. А це нам потрібно, тому відправляємо його, нехай бере під контроль це все. З грошима у нас більш-менш. Зараз відновимо війська і атакуватимемо Белс. Так, потреба в графстві. Володінні Ушиця настали важкі часи. Все більше людей повідомляють про скрутне становище справ в цих землях. А селяни починають шепотом говорити, обговорювати інші питання. Так, дотошне управління дасть нам... підвищити податки. Подавлені безпорядки. Чому я не бачу? Ой, косяк. Воно мало би мені показати, що воно хоче. Ну, давайте тоді візьмемо особисто зайнятися проблемою. Ушиться. Що воно дає? Ага, народна думка плюс 30. Добре. Дуже добре. Так, нам потрібно ще поодружувати наших придворних. Подивимося, хто в нас є. Так, цей гість, вона одружена. Він... Яків, йому треба дружина. З чим вона може займатися? Там нам байдуже, в принципі, чим вона може займатися. Головне, щоб вона була. Давайте ось цього, ось цю Олександру їй. Там просто ймовірність того, що в них будуть діти, трішки підвищена. Наш воїтель, ну... Йому 30 років, а він такий бородатий, вже ніби йому всі 50 чи 60. Гертруда... О-о-о. Давай. Альбінос. А, він просто альбінос. Все, все, питання знято. Так, вона одружена. Ось ця. Заміжня, не одружена. Заміжня, суди слав, нехай буде так. Ізяслав, обійдешся. Наша дружина, Інгвар. А, це, до речі, якраз ми його і запросили. Інгвара. І Сулислава ми теж запросили. В нього теж хороша доблесть. Чудово. Так, це наша дочка? Ні, це наша придворна. Якраз таки їхня, і якраз вона має понятливість. Так, вождь Борис Трибо, я приймаю вашу пропозицію шлюбу. Дуже добре. Па-па-па-пам-пам-пам, я з радістю приймаю. Добре, так, по культурі. У нас всюди руська. Тут мені писали про волинську культуру. Де? Бачите, тут немає, тут все руська культура. Так. Який Микита? Ні, ну в Микита, в принципі, можна. Мики... Не та мова. Микита. Во! Оце більш-менш українське ім'я Микита. Бачите, немає тут культури волинської, тут є підкультури. І от у вас могла бути підкультура волинська. Бо тут культура ще розділяється. Ні, тут сюди руська культура. Тут хіба створювати свою культуру. Нема, тут всюди руська культура, так що, кого б я не вибрав, взагалі, бачите, де закінчується руська культура? Аж ось тут от, в Гродно, включно. Так, релігія у нас слов'янське язичництво, нам треба позахоплювати оці от міста. Тут у нас, яке місто? Тут у нас Київ. Священне місце, благочестя в місяць і ефективність лицарів, це важливо. І, по-моєму, це потрібно для реформування релігії три міста мати. Скоріше за все, ми захопимо Новгород, ми захопимо Київ і ми захопимо Бирланд. Ну, по-моєму, ми так і захоплювали, хто ще пам'ятає першу кампанію у цій грі. Ми, здається, тоді дуже важко це було, але захопили якраз таки тих три міста. Ну, тоді повна вакханалія була в першому проходженні. Так, перше було в нас за Галич проходження. Так, по військах уже є майже 9 сотень.
Ху-ху! Чуваки, з них лишень 300. Так, стоп. Теребовля. Чекайте, це Володимир. Блін, я не туди подивився. А в нас з ними мир. Правда? Ми не можемо йому ще раз оголосити війну, я так підозрюю. Хоча я не бачу перемир'я, ну-ка. Давайте подивимось. А, ні, так, є перемир'я. Буде порушено перемир'я, і там дасть нам дебафи, нам цього не потрібно. Червенські міста, що в них тут? В них є дружинники. Дружинники – це важка піхота, проти неї якраз чудово впорається легка піхота наша. У них вже 6 воїтелів. У нас воїтелів більше, мені здається. Так, в нас ще не до... Ага, в нас теж 6. Тобто ми в рівних умовах, але у нас є деякі не такі собі воїтелі. Знаєте, що ми зробимо? Ми давайте відправитись в паломництво. Ні. Прийняти феодалізм. Ви не відповідаєте всім вимогам. Вас прийнятий закон абсолютний авторитет вождя. Слов'янське язичництво, організована релігія. Ми, по-моєму, цим також займалися. Феодалізацією. Ну, подивимось, що так. Род, благослови захисників. Так, десь тут було відправити... А ось, воїтелі... 150... 150 престижу. Ні, ми цього, напевно, робити не будемо. Ось. Слухайте, мені здається, раніше, коли на це наводив, можна було побачити, що воно робить. А в мене це або зависло, або вони це поламали з останнім оновленням. Ну що, ми зараз, напевно, пробуємо атакувати. У нас 1000 бійців, у нас навіть більше. Так, отримує стратегіч... Не цей. До речі, нам треба буде, коли реформуватимемо релігію, зробити, щоб жінки теж могли воювати. Тому що часто жінки дуже хороші воїтельниці, але ти не можеш їх використовувати, бо нема як. Так, добре, глянемо по грошах у них. Не дуже добре. Так, то не ті, то ті по грошах дуже добре. Так, дивимось сюди. Популярна фігура, народна думка. Кількість територій, які можна управляти. В нього зараз скільки є? 3 з 7 вистачає. Більш ніж вистачає. Будівництва. Вартість будівництва володінь. Професіональні працівники – це швидкість. Централізація. Приріст розвитку в столиці. Популярна фігура, грізні війська, професійних полків, військова вигода, хергельд, податки з васалів. У нас васалів то немає ще. Любою ціною. Ну, нам алчність вигідна, тому що алчність дає плюс 15 податків і 2 управління. Адміністратор. Ну, давайте йдемо по архітектору спочатку. Вже раз почали, доб'ємо до кінця. Йому тим паче лишень 24 роки. А тут персонажі довго живуть. Тут дуже довго можна їх мучити. Так, війська, в принципі, у нас готові. В них союзників нема. Це дуже добре. Оголошуємо їм війну за Белс. Червен можна, але Белс нас цікавить більше. Та хрін з ним, ми їх не розіб'ємо, хоч ти роби, що хочеш. Ми краще підемо воювати, завойовувати Белс, це нам дасть можливість мати більше військ, і потім ми віддамо угорцям все, що вони тут забули. Самі принесемо їм в їхню столицю. Так, ви отримуєте титул, оголошуємо війну. Тут головне не затопити. Тому що тут я ж граю на залізна воля, а залізна воля, це значить, що при будь-якій помилці тобі жопа. Тому треба дуже обережно і продумано все робити. Так, нам треба їх перехопити і розгромити. Тут класно, що не потрібно така штука, як право проходу. І куди вони біжать? До побачення. Вони зараз підуть на Заславель, я впевнений в цьому. Давайте сюди. Ми їх там і перехопимо.
Ну, їхній похід на Заславель це буде дуже логічно. Як... А, ні, навіть не на Заславель вони йдуть на Теребовлю. Так. Ага. І оборона в лісі. Вам це не допоможе, хлопці. Вам це не допоможе. Тут такий прикол є, що їх можна так заганяти, що вони втратять свої ресурси і просто тупо вимруть. Воу-воу-воу-воу. Нічого не можна зробити. А я вам скажу, в них хороші війська, до речі, теж. Дуже, дуже важка битва. Мій поранений маршал. А, знаєте що? Нам потрібен медик. Наш воїтель ран... Демид. Так, Демид вмер. Ну, це була м'ясорубка, я вам скажу. 3 з 5. А ну, давайте подивимося. Так, 2 загинуло. Загинув в бою. 1 поранений. Чудово. Всеволод, правда, вижив, але це таке. В нас 2 поранених. Важка битва. От що-що, а баталія була дуже важкою. Так, плюс 150 престижу. Все, ідеально. Ідеально шукати лікаря. Шукаємо лікаря, це безкоштовно. І запрошуємо воїтелів. Нам теж це потрібно. Якраз 150 престижа ми отримали. І воїтелів буде добре додати кілька штук. Так, придворний лікар. Так, перк. Організованість. Ні. Клас. Ну, я думаю, його брати тоді. Оба кандидати не вразили мене. 50 з 15. Ну, беремо її. А, блін, ну вони... В них мав би бути лікарський скіл, і тоді було б добре, поки не беремо нікого. Я знаю, нічого не можна зробити, сорі. Нема лікаря. Вони просто будуть погано лікувати, якщо не будуть мати того бонуса. Що-що? Проповідні нетрадиційної доктрини, ви втрачаєте 50 благочестя. Вау! Прибув воїтель. А ну-ка, хто він? Вах! 21 рік. Гнучкість думки. Блискучий стратег. 12 доблесті. Ідеально, беремо. Ваші придворні. Скільки він коштуватиме нам? 11 золота. Наймаємо. І його одразу ж можна... чекай, а може він одразу сюди долучиться? Так. Ого, тут місто ще й укріплене. Там просто, напевно, у них лідер укріплений. Так, відовство. Чаклунство, напевно. Заляпана кров'ю... Заляпаний кров'ю одяг, корона спір'їв... Дивно пахнучі зілля. Це принесли мені селяни з володіння Теребовля, що доводить, що Аграфена практикує чаклунство. Геніальність. Крапивин. Так, ці докази не суттєві. Звільнити її. Адміністративність. Але в нас багатство. Адміністративність, це у нас ось це. Ні, вченість. А що це за адміночки? Адміністрування збільшиться на 300. Чекайте, а управління, напевно, нам додасть. Вона згорить на вогні, ви отримаєте цей... Ну, я не думаю, що це нам... А, це класно. Так, нам 300 дали очок. Нехай.
760. Ну що, пробуємо тоді, ми напевно спробуємо захопити, тоді спробуємо піти розбити їх. Ну вони, скоріш за все, будуть намагатися брати це місто, але в нас так само укріпленості, як у них. Однак ми взяли перші їх в облогу, і доки вони дойдуть, ми будемо в плюсі. Вакантний місток. Маршал вмер. Командир і воїтель. Інгвар. 18. Давайте візьмемо Мстислав Михайлович. Оцей той, що ми найняли новий. Він має на один менше військову справу, але нехай буде так, як є. А ваш помер від ран. Я знаю, прибув воїтель. Цього ми вже найняли. І можна ще знайти дружину. Так, вождь Юрій може приєднатися до війни в якості ворога. Ага, вони заключили союз з ними. Ну, ясно, що вони заключили, логічно, вони двоє хочуть знищити нас. Ну, ми із ними розберемося, це не страшно. Посилити контроль, тому що вони взяли в облогу, але 295, нам треба менше. Нам треба лише 100 з чимось, тому, я думаю, ми встигнемо завоювати Белс. Так, що він пропонує? 15, теж непоганий чувак. Ага, вступили в війну, падли. І зараз вони спробують спільно нам втащити. І разом їх більше тисячі. Нам би найманців. 113, не вистачить золота. Просто є ймовірність, що якщо ми це завоюємо, вони здадуться. Вже є тут 23 виграні битви, бойовий рахунок. Ай-яй-яй, ні, мені здається, вони нас швидше розіб'ють. Давайте спробуємо заключити з кимось союз, можливо, з Туровом. В нього є 500 бійців. А чому ми не можемо це зробити? Можливо, можемо тільки з близькими. Вашому сюзерену захистити вашу конфесію в священній війні. Ага, а ну-ка. Чекайте, ми воюємо за Белс, а вони воюють за Перемишель, так? Так, значить ні, ми не будемо їм, а як нам їх закликати? Як вони взагалі союзи позаключали між собою, якщо я, наприклад, не можу ні з ким заключити союз? У мене навіть такої опції нема. Стоп. По-любому ж мусить бути десь така галочка заключити союз. Цьому ми можемо присягнути на вірність. Так? Присягнути на вірність, ви ведете війну. Бла-бла-бла. Так, а що буде, якщо ми запропонуємо на статус-кво, вони не приймуть. Якщо ми здамося, ми... ми ще виплатимо їм контрибуцію, ніфіга собі. Вони зараз об'єднаються і підуть на... ні, не на нас пішли. На нас, а де тут переправа? А тут де ху... блін. Так, 50. 50 очок, я не впевнений, чи ми зможемо, і в них холєра... більше військ. Ми можемо, знаєте, як збільшити армію? Ось так от ми можемо збільшити армію. Це ось так от. Це до 200. Блін. Зле. Ми явно, ну, їх майже вдвічі більше, ми не встоїмо. По-любому, в них... так, я не можу подивитися склад армії, правда? Окремо. Та можна отак от глянути. Тут є три воїтеля і військова між союзників теж три воїтеля. Шість воїтелів і легка піхота і дружинники. Облога нас 40. 20 днів. Прогрес облоги плюс 37 днів, ще місяць буде йти облога. Так, скільки цим йти? Невідомо, скільки цим йти. Нам сюди йти 16 днів. І сюди йти 30 днів. Тобто ми не встигнемо там
взяти в облогу їх. Облогу. Взяти їх, коротше. Відступаємо. Відступаємо сюди. Тут ми зараз поповнимо війська. А вони ще й нас прихлопнуть, чи що? Блін. Нам жопа. Відступаємо, пацани, бо зараз буде жопа повна. Так, союзні бійці вмерли, наш порадник вмер. Управляючий помер, холєра. Переназначити, ну назначаємо з цього, що робити. Поразка була серйозна, ми втратили... не така вже серйозна, до речі, я думав, буде гірше. Воїтелі, один поранений, нас один вбитий. Ну, не бачите, в них воїтелів тепер більше. Відступаємо. Є шанс, що ми зараз наймемо просто найманців. 1300, там 700. І якщо все... О, вони зараз їх грабують. Є шанс, що вони побіжать рятуватися. Не мій заклик. Ні, ми ні на кого не наймаємо поки що. Ми просто сядемо ось тут, перечекаємо. Ті падли нас грабують. Київська армія, 2000-на київська армія. Ну, нічого не зробиш, там буде розграбована територія. Прибув воїтель, помер. Зараза ж, га? Нам там... Скільки там? Там трошки більше 100. 113. Професійні працівники. Моя придворна була вбита при облозі. От холера, га? Недобре. Ну, нічого з цим не зробиш. Блін, я на паузі і думаю, чого воно так довго? Що, ми... На статус-кво вони не хочуть, капітуляцію вони приймуть. Але я хочу перемогти в війні. Так, в нас буде третій син. Так, один в місяць. В теорії ми зможемо... Ну це треба майже рік чекати, а в них там облога триватиме ще більше 5 місяців. Ну давайте спробуємо протриматися, найняти найманців і втащити їм по повній програмі. У нас уже 1000 бійців є. Моя дочка Людмила, нехай буде. Нас грабують по повній програмі, хоч ти роби, що хочеш. Так, нам не вистачає трішечки зовсім. Слава про вас йде по всій землі. Добре, ми підняли престиж, ми тепер відомі стали. Ті розійшлися, це добре, що вони розійшлися. Зараз ми їх по одному розіб'ємо, напевно. Так, ідеально. Мінус перша армія. Пішли в сраку. Ті, то перемогти, то перемогли. Але так. Тепер ми беремо найманців. Блін. І хто їх найняв? Невідомо. Хоча, мені здається, раніше писало, хто найняв їх. Там 1200. Ну, в теорії ми можемо дати їм навіть бік. А? Вон з моїх земель. Так. Хто він такий? Гість. В
темницю. Афанасій. Плюс 250 благочестя, в принципі, класно берем. Іди, сиди там. Так. Не на нашу користь. А ми ще... А, відступити ми вже не встигнемо. А, зле. 133. Великі багатства. Приєднається до вашого двору. Ви отримаєте модифікатор. Ідеальні сади. Ні, та золото зараз витрачати взагалі ніяк. Нема в мене на це грошей зараз. Війна в країні. Які гроші? Ви що? Так, нас знов загинув. Відступає. Так, невеликі втрати, я думаю, будуть гірші, але це таке. В нас черговий радник загинув. Канцлер тепер загинув. Ваш командир і воїтель, ваш маршал. Канцлер в нас взагалі ніякий вже. Так, чергова поразка. Почали все файно, а от з фінішом щось не вийшло. Верховний вождь Петр, ви втратите бла-бла-бла. Столицю їм не можна дати. Але грошей... На найманців, ну зовсім не пощастило з цими. Нам не вистачає 20, ну... Ладно, приймаємо поразку, бо зараз буде ще гірше. Менше з тим. Капітуляція, здатися. Буває всяке. Ех, почали серію файно, закінчили так собі, ну нічого, і таке буває. Добре, на цьому будемо завершувати. Не забудьте поставити лайк, вподобайку, підписатись на канал, якщо ще не підписались, написати коментар про те, які характеристики ви вважаєте у себе є. Поширюйте україномовний контент, віримо в нашу перемогу. Наші війська – це просто найкращі війська в світі. Перемога буде за нами. Слава Україні!